НАТО планує передати Україні засоби боротьби з іранськими дронами вже найближчими днями. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на Берлінському форумі. Сполучені Штати теж засуджують дії Росії та атаки безпілотників по цивільних об'єктах в Україні. І лише словами Держдеп не обмежиться. Там планують санкції і проти Росії, і проти Ірану, який постачає Москві дрони. А ще так звані вторинні санкції. Що це означає і як може допомогти? Усі подробиці зараз дізнаємося від нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він якраз зараз у Державному департаменті США і з'ясував деталі. Отже, Діма, вітаю. Що тобі вдалося дізнатися? Якою буде реакція Заходу? Льош, вітаю. Ну, бачиш, я ж у Державному департаменті не тільки тому, що картинка за мною красива. Це величезна можливість з кимось поговорити поза камерою, оф-рекорд, а з кимось поговорити просто і на камеру. Ну, і сьогодні це запитання, як реагуватиме Держдеп, я якраз поставив заступниці державного секретаря Карен Донфрід, людина, яка відповідає тут, у Держдепі, за Європу і Євразію. І те, що я почув, це, по-перше, слова співчуття. Пані Донфрід сказала, що вона дійсно і особисто, і її колеги, і всі тут в Держдепі сприймають болісно ту інформацію, яка до них надходить про наслідки цих вибухів. Ну і по-друге, тут обіцяють реагувати, і для цього є план з двох основних пунктів. Ну і перший – це максимально ускладнити отримання Росією нової зброї. Ну тих же безпілотників чи навіть балістичних ракет від Ірану. А є досить серйозна інформація, що і такий контракт може готуватися. Ну і тут рішення зрозуміле – це санкції. Ну і давайте послухаємо, що саме мається на увазі. Будь ласка, пряма мова. Конкретна зброя, яка дає цей руйнівний ефект, це дрони. І Сполучені Штати введуть санкції проти будь-кого, хто допомагає Ірану надавати цю військову допомогу для війни Росії проти України. Ми продовжимо рішуче запроваджувати американські санкції проти обох і російської, і іранської системи військових закупівель, щоб максимально ускладнити для Ірана продаж цієї зброї Росії. І ми підтримаємо партнерів в усьому регіоні у протистоянні цій іранській загрозі. Ну, тут я маю пояснити, що ті контракти, які укладають між собою Тегеран і Москва, наприклад, і щодо постачання дронів, і, можливо, щодо постачання балістичних ракет, це досить складна система, яка включає і посередників, і певні юридичні послуги, і різні контракти, і різні умови. Ну, і в Сполучених Штатах вважають, що окрім того, щоб санкціонувати Росію чи санкціонувати Іран, можуть внести до чорних списків теоретично і всіх тих посередників, всіх учасників цих контрактів, і таким чином максимально або затримати, або ускладнити, або навіть просто зірвати майбутні контракти і майбутні поставки тих самих дронів для Москви. Ну, а другий напрямок, про який вже кажуть зараз у Державному департаменті, це максимальне збільшення засобів для захисту українського неба. Послухайте, будь ласка. Друга частина плану – продовжувати допомогу Україні, щоб держава могла себе захистити. І що ви нещодавно бачили під час засідання Рамштайнської групи, фокус зараз на тому, щоб надати Україні якомога більше систем протиповітряної оборони, допомогти вам захистити критичну цивільну інфраструктуру. Ну і мова зараз і про прискорення поставок американських систем протиповітряної оборони. Зокрема, йдеться про знамениті NASAMS. Ми зараз у Державному департаменті і хочу вам сказати, що і будинок Держдепу, і Конгрес, і Білий Дім саме ці NASAMS і охороняють. Дві з яких вже найближчим часом, казали про десь 2 місяці, можливо, навіть прискоріться буде 1,5, вже Україна зможе отримати ще на підході. Також Сполучені Штати ведуть перемовини із європейськими союзниками щодо того, щоб ті могли передати свої системи протиповітряної оборони. Величезне завдання, щоб Україна могла це все інтегрувати в єдиний комплекс. Завдання непросте, втім, це можна зробити, і Сполучені Штати теж обіцяють допомогти це зробити. Ну і якщо говорити про ті дрони, які зараз з'явилися в українському небі, окрім того, що тут співчувають, тут, знаєте, цікава думка. Сказали, що вони в цих закупівлях російських в Ірана бачать не силу, а бачать слабкість, бачать те, що працюють американські санкції,
бачать те, що працює експортний контроль, що Росія вже не здатна виробляти стільки військової техніки, скільки їй треба. Ну і має звертатися за допомогою до таких союзників, як Іран. У будь-якому разі, ще раз, особисто від заступниці державного секретаря, я і почув, і хочу вам передати меседж, що США максимально стурбовані, коли бачать звіти про нальоти дронів, про руйнування, і що Україна не сама, що США їй допомагатимуть. Колеги, Київ. Діма, дякую. Це Дмитро Новченко з Вашингтона про реакцію Держдепу США на атаки Росією цивільної інфраструктури України та про допомогу росіянам із боку Ірану.